Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Сегодня, по-видимому, будет очередная акция пенсионерами Министерства внутренних дел по поводу пенсии. Они продолжают свои акции. Сейчас они на 10 часов утра собрались возле Каплычки. Служение хотят здесь пройти, а потом, ну, потом будем смотреть, что будет происходить. Я буду держать вас в курсе. Ну, на часах 10:25, я вижу, малым количеством пока перемещаются в сторону облдержадминистрации. Посмотрим, сколько людей там будет. Ну, акция обещана и заявлена официально. Все. Ну, сейчас будем смотреть, что будет происходить дальше. Но я вижу на данный момент 10:30, манифестантов человек 10, но полиции я вижу намного больше. Вижу в цивильном форме. Ну, посмотрим до 10, что там будет происходить. Но я вижу, полицейские машины заблокировали проезд, там, где раньше стоял Майдан. Ну, по-видимому, на всякий случай подстраховываются, чтобы исключить вариант подвоза палатки или там такого. Потому что изначально планировалась акция бессрочная. Но сейчас будем смотреть, что будет происходить дальше. Но полиция во всеоружии, стоит много людей. Полицейских именно, не пенсионеров. Пенсионеров еще мало. Ну, на часах 11 часов. Ну, будем смотреть, что дальше будет происходить. Братья и сестры, мы традиционно сегодня начнем нашу акцию поминанням всех наших колег і всіх, хто загинув. Тільки що ми відслужили за упокійну літію, а зараз давайте тут разом з вами вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання. Божих правоохоронців, які віддали життя своє на вулицях мирних міст та в зоні проведення терористичної операції. Поминаємо всіх військовослужбовців, які віддали своє життя в зоні АТО. Всіх волонтерів. Поминаємо п'ятьох наших колег, які трагічно загинули в Княжичах. Поминаємо всіх цивільних людей, які загинули на Донбасі. Поминаємо і всіх своїх рідних і близьких. Нехай Господь упокоїть душі їх у місті світлім, у місті квітучим. У місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, але життя безконечне. Значить, я вже сказав, що нас підтримали майже всі ветеранські організації, також спілки, що носили в свій час погони. І тому я слово зараз надаю представнику спілки ветеранів Афганістану Василію Ковальчуку. Вітаю вас, шановні полтавці, всі, хто причетний до військових сил, до правоохоронних органів. Ви чудово знаєте, що на сьогоднішній день являють правоохоронні органи. Скоріше їх можна назвати правоохоронними органами, бо, на превеликий жаль, у руля стоїть міністр внутрішніх справ, рецидивіст Аваков. І саме він розвалив повністю всю поліцію, міліцію, завдяки міліції ми ще живі, у нас хоч якийсь порядок існує. Так, були негаразди, але ми їх вирішували. На сьогоднішній день ви подивіться, що робиться в внутрішніх справах. Ми всі з вами полтавці і знаємо, хто такий пан Кива. Хто його призначав, хто цього негідника
назначив майором, а зараз він носить полковничі погони. Ви знаєте, що він обслуговує пана Авакова, і це людина, яка на сьогоднішній день поплюжить нашу полтавську землю. Групи злочинців керуються Києвою і захоплюють за наводкою поліції сьогоднішньої, захоплюють будинки багаті, грабують, і все це несеться до кишені пана Авакова. Хто, скажіть, будь ласка, хто не вірить в це? Є тут такі? Немає. Скажіть, будь ласка, 24-літня Дєєва стала заступником міністра внутрішніх справ. За які такі заслуги? За ті заслуги, що на фото у неї на животі? Не соромно на вам, оцим сивочолим і лисим уже воїнам, терпіти таку наругу? Ви знаєте, сьогодні загинуло, об'являють 5-6 чоловік. Брехня. Від 17 до 40. І мовчать. Знищують найкращих синів нашого народу. Хто знищує? Бандит Порошенко. Банда Петра Порошенка. В Полтавській обласній раді Ірина Степаненко займається люстрацією вас, поліціянтів нових. Ви уявляєте, який цинізм? Це Саша Браслет, вона його права рука. Авторитет. В ресторані гуляє Бех, Котвіцький і Саша Браслет. Зафіксував це Мележик. Долю Мележика ви знаєте. Оце ми маємо те, що ми маємо. Ви знаєте, сьогодні лопнув банк «Приват». А хіба його не контролювали? Нам розповідають сказки, що його націоналізували. Скажіть, будь ласка, на чиї плечі ляже 147? Націоналізували, вдумайтесь. 147 мільярдів гривень ляже на наші з ваші плечі, на ваші, на наші сім'ї. І ми все терпимо. Завдяки нашому терпінню оце і процвітає оце в Україні. Хіба може терпіти? Ви повні сил, мудрі воїни, давайте виходити разом, гуртуватися і оцю нечисть мітлою брудною гнати з нашої рідної України. Дякую. Хочу вас проінформувати. Завтра в 15-й годині комітет правоохоронної діяльності по вулиці Садовій 3А відбудеться засідання комітету. На цьому комітеті буде розглянуто всього-навсього 4 питання. Перше питання – це заслухають звіт щодо розслідування гибелі правоохоронців під Княжицями на 4 грудня, що відбулося. Було прийнято рішення 7 грудня. І далі підуть законопроекти. Значить, розглядати. Це про звільнення Авакова з посади міністра внутрішніх справ України, подані народними депутатами Соболєвим, Добронравовим, Костенком та іншими. Наступний законопроект про звільнення Авакова з посади міністра внутрішніх справ України, поданим народним депутатом Капліна. Ветерани, пенсіонери МВС, так і інші військовослужбовці, пенсіонери, які прийшли підтримати нас, підтримати себе, щоб відстояти свої права. Права, які нам дані законом України, які не виконуються на сьогоднішній день. Ви всі пам'ятаєте, як ми працювали, наші ненормовані часи. Ви знаєте, коли ми уходили на роботу і коли ми приходили. Якщо в 9 години вечора ви приходили додому, то це було за щастя. А в основному ви приходили після 12, а то і в першій годині, в другій, в третій. І ви всі пам'ятаєте, як росли наші діти, яких ми уходили, вони ще спали, приходили, вони вже спали. Тому я вам хочу нагадати, що ми працювали, віддавалися повністю цій службі, і якщо раніше нас хоч трошки цінувала наша держава, що виражається в тому, що нам надавали пільги, які в нас і безплатний проїзд для пенсіонерів, черги, які стояли в міліцейських чергах, військових чергах.
Також всі ви пам'ятаєте довідки, які нам пожиттєво видавали на пільги на 50% жилищно-комунальних послуг. Але зараз це все у нас відібрали. Пенсіонер повинен платити зараз ЖКХ, такий ж платить, що у нього пенсії не вистачає. Тому що є серед нас багато таких, у яких пенсія майже трішки або і така ж, як мінімальна пенсія. Тому ми сьогодні вийшли, щоб захистити свої права, щоб поновити наші права, щоб пенсіонери і надалі користувалися тими пільгами, які нам були встановлені законом, які не мають обратної сили. Але в нашій державі я дивлюся, що все це можливо, що закон може і не мати обратної сили, і все. Є закон, визнають, вже в Міністерстві внутрішніх справ і Аваков визнав, що закон є, він діє. І всі вони кажуть нам, що найближчим часом, але найближчий час, я не знаю, скільки він може тривати, нам перерахують наші пенсії. Ще раз я вдячний тим, хто прийшов. Ми відстоїмо свої права, ми доб'ємося, щоб нам перерахували. Тільки що я розмовляв з нашими представниками, які знаходяться під стінами Верховної Ради. Значить, зараз наші вимоги занесли всередину Верховної Ради, вийшли народні депутати до нас, забрали ці вимоги. І зараз будуть вирішувати питання, щоб її оголосити з трибуни Верховної Ради. Ну, таке ми вже чули і бачили 6 числа. Нам теж це обіцяли, але нічого цього не відбулося. Парубій не дав зачитати наші вимоги. Я думаю, сьогодні відбудеться те ж саме. Частина зараз під Верховної Ради наших пенсіонерів пішла до Кабінету Міністрів, до Гройсмана, вимагати від нього, щоб він на законодавчому рівні виконав закон номер 900 і розпочав процедуру перерахунку пенсії. Ми продовжуємо наш мітинг, і слово надається голові обласної організації спілки офіцерів Анатолію Шевченку. Доброго дня, товариство! Трошки нас не так багато, як хотілося б, але я думаю, що ми крок за кроком будемо нарощувати свої зусилля. Як уже тут було сказано, ми служили десятки років державі, а держава з нами поводиться не зовсім так, як повинна поводитися з тими, хто віддав свою молодість, своє здоров'я, можна сказати, своє життя за неї, за цю державу. Значить, ми прийшли на цю акцію протесту, тому що, перше, ми всі пенсіонери відчуваємо на собі той тиск ціновий, який створила ця держава на весь народ України. І потихеньку підвищуючи пенсії гражданським пенсіонерам, будемо так говорити, вони майже підрівняли їх до пенсії тих, хто був на передових рубежах боротьби із злочинністю, як це в Міністерстві внутрішніх справ, на кордонах стояв, в Афганістані воював з усіми офіцерами, які прослужили державі. І ми знаємо, що перерахунку пенсії нема вже років 10, мабуть. Вони знаходять способи, як підвищити пенсії тим, хто зараз служить. Але я вам повинен сказати, що вони, виходячи на пенсію, теж не будуть мати достойне право на життя з цими пенсіями. Їм підвищують заробітні плати, грошове забезпечення таким способом, що, виходячи на пенсію, вони теж будуть залишатися такими ж, як і ми, майже злиднями. Тому ми повинні свої вимоги, а вимоги вам, ви ж не зачитували їх, зачитаємо, які ми підробили на Координаційній Раді, повинні ці вимоги доповнити, може хтось з вас вискаже якісь пропозиції, і ці вимоги включити в загальні вимоги тих, які в Києві вручили в Верховній Раді. Я думаю, що, але, шановні товариство, хотілося б, щоб ви, пішовши з цього мітингу, знайшли своїх друзів, знайомих, сусідів, хто служив, може, хто не служив, тому що ми повинні залучати не тільки військових і тих категорій, які зараз тут зібралися, а й громадян, які не можуть стояти осторонь від того, що держава наша перетворюється в злиденну державу, не для людей створену, а для олігархів. І ми своїми цими протестними акціями повинні повернути
соціальну направленість держави, щоб всі верстви населення були задоволені своїм життям в нашій державі Україна. Дякую вам. Ну, те, що сказав, зараз ви почули, що ми офіцери, які носили свій час погони, тому ми повинні стати організаторами всього цього руху щодо того, щоб повернути дійсно нашим не тільки військовим, працівникам, бившим міліції і таке інше, але й простим громадянам, тому що зараз дійсно всім дуже живеться тяжко. І ті тарифи, які сьогодні влада нам нав'язує, собі вона піднімає заробітні плати, а нам піднімає тільки тарифи. Тому ми повинні стати на захист всього українського народу, як офіцери, як люди честі. З цього приводу ще хотів би сказати, що дійсно, як було сказано, що нас сьогодні небагато, але хотілося б звернутися також до наших ветеранських організацій, щоб нас почули, щоб нас побачили, що ми тут не перший раз, у нас акція оголошена безстроковою, і ми будемо тепер запрошувати щоденно собиратися, можливо, тільки не тут, а вон там біля стели героїв Майдану. Ми тепер кожен день будемо пів-п'ятої тут собиратися, планувати наші дії, і будемо повністю моніторити нашу владу, щоб вона таки до нас дослухалася, і наші вимоги були виконані. Слово надаю представнику ветеранської організації органів внутрішніх справ України Миколі Кузю. Доброго дня, шановні друзі. Я приєднуюсь до привітання з сьогоднішнім святом. Висловлюю особисту вдячність за те, що ми сьогодні тут разом. Те, що нас небагато, це свідчить про те, що все-таки ми недостатньо наполегливо працюємо з своїми колегами колишніми, з якими разом пропрацювали багато і багато років. Це ми повинні врахувати і прикладати зусилля для того, щоб ми згуртовувалися як можна більше. І не тільки Полтава. Ми маємо зв'язки з усієї області, з ветеранами районів. Знаходьте можливості говорити, переконувати. Всі райони працюють уже сьогодні. Це велике наше задоволення, але не скрізь достатньо. Не хочу повторюватись зараз, щоб не затримувати і вас на такій погоді, у суті цих проблем. Всі вони і сьогодні про них говорили, всім нам вони зрозумілі. Я хочу лише сказати, щоб ми не заспокоювались на цьому, на обіцянках Авакова, на обіцянках Корнійчука. Я тільки що, ідучи від покладення квітів сюди, заходив в нашу асоціацію і прочитав лист, який прийшов тільки від Корнійчука. Мені прикро. І передавати вам це прикро, але наші дії не підтримуються асоціацією на чолі з Корнійчуком. Ну, а у нас Володимир Захарович представляє цю асоціацію Пліско. Там прямо, ну якби слово не зовсім українське, осуждаються наші дії, що начебто ми хочемо, чи не ми, а хтось окремий хоче це використати для своїх політичних іміджів і таке інше. Так вони бачать наші оці заходи, оці рухи. Це дуже прикро. І ми повинні вимагати від всіх наших ветеранських організацій активних дій, незважаючи на те, що заспокоюють, у тому листі, що я прочитав, він на одну сторінку, то невеликий, але декілька тільки строчок, що міністр повернувся до нас обличчям і з розумінням відноситься до наших проблем. Ото всі обіцянки, ото всі плани і всі наші надії закладені у тих словах. То мені б хотілося, то щоб ми це розуміли, що якщо ми не будемо достатньо наполегливо працювати, то житимемо ми отими обіцянками, і не кожний доживе хоч до якихось безрушень. На сьогодні ми, завдяки таки нам з вами, що ми ще щось хочемо, робимо, переконуємо,
Я ще хочу сказати, Кременчук сьогодні в Києві під стінами Верховної Ради. Автобус на 50 місць за участю активних ветеранів Кременчуга. От у Києві. Це наша гордість, що все-таки наші люди. І Кременчук сьогодні в авангарді цих подій. Ми повинні їм бути вдячними і підтримувати. І ще раз кажу, що давайте не розраховувати на оті слова і асоціації. Давайте саме будемо більш плідно, наполегливо, дружно працювати разом з ветеранами військовими, з ветеранами-афганцями, чорнобильцями і всіми іншими, хто відстоює права наших громадян. Дякую вам за участь. Це субота була. Аваков зібрав майже через рік. Рік він нас не чув. Але коли наш рух вже набув такого масштабного, скажімо, заходу, він побачив, скільки людей, вже пенсіонерів, вийшло на вулиці, і це в усіх обласних центрах, в усіх регіонах України, він повернувся до нас обличчям, яка от вони тепер. І 17-го числа зізвав асоціацію ветеранських організацій на співбесіду. Значить, але що він там заявив? І йому похлопали в ладоші, сказали, що ми згодні з його всіма, те, що він нам обіцяв. Він заявив, що дайте мені 2 місяці, учора якоби, він підписав наказ про створення робочої групи щодо випрацювання наказу, це загально порівняльні посади поліції і колишніх працівників міліції. Наші кадрові і фінансові працівники, які працювали в 2008 році, кажуть, такий наказ робиться за 2 суток. Він же попросив для цього наказу 2 місяці. Тобто аж до лютого місяця він хоче робити цей тільки наказ. Що буде в лютому місяці, поки що невідомо. Тому що питання за кошти, які він повинен був отам перед Гройсманом днем і ночувати, і вимагати, щоб кошти ці були заложені в бюджет, взагалі не йдеться про ці питання. Питання, які він повинен був вирішувати в Міністерстві соціальної політики, де нас з порушеннями Конституції забрали всі в нас пільги, які тільки можна. Він повинен був це відстоювати, сидіти там, вимагати, щоб їх повернули. Нічого цього не робиться. Але зате він говорить, що ми тут усі з вами самозванці, що ми з вами перетягуємо якесь рядно на себе і хочемо якусь політичну партію створити. Я розумію, серед нас тут є політики, скажіть, будь ласка, хоч один. Хтось є з яких з політичних партій, які сюди прийшли під прапорами? По-моєму, тут всі без ніякої політики, ми хочемо одного тільки. Перерахуйте нам пенсію, яка нам обіцяла держава. Віддайте нам ті пільги, які нам свій час обіцяла держава довічно, а потім їх забрала. Тому я ще раз хочу зауважити. Значить, в мене питання виникає дуже багато до ветеранських наших організацій. Те, що зараз сказав Микола Андрійович, що дійсно асоціація нас не підтримує, і я думаю, підтримки ми від них не діждемося. Тому давайте, мабуть, треба вже нашу асоціацію запитати, що вони зробили для нас, простих пенсіонерів, щодо захисту нашого тим пунктом, яким прописано в статуті, це перший пункт, це соціальний правовий захист, вони повинні відстоювати в першу чергу. Що вони зробили для цього? І я пропоную, тепер наші обласні ветеранські організації, можливо, я думаю, передамо, а може зараз підемо до них і скажемо, щоб вони, ми ініціюємо, щоб вони відзвітували перед ветеранами і перед нами, що вони зробили за цей рік, що були обрані на цю посаду. Хай вони соберуть повністю всю ілі раду, ілі свою не раду, у них там президія, і хай відзвітують нам. Ми надамо їм термін і пропозиції щодо того, щоб вони таки повернулися до нас і допомогли нам в вирішенні наших пенсійних і всіх остальних питань. Якщо цього не буде, значить, я пропоную, ми повинні ініціювати питання в подальшому, якщо вони дійсно нас не почують, щоб переобрання їх ініціювати питання на всеукраїнському рівні, а в нас на обласному рівні, про проведення дострокових конференцій і переобрання таких людей. Тому що такі нам ветеранські організації не потрібні, які тільки безпокояться за те, щоб купити нам вінок і принести на гроб, який ми, кожен, мабуть, скоро після такого відношення влади до нас поймаємо. Продовжуючи наше зібрання, слово хочу надати голові Полтавської міської ради радянських офіцерів України Петру Меркулову.
Дорогие друзья, хочу вас поздравить с вашим праздником, заслуженным праздником. Вы заслужили своей, можно сказать, неблаговой работы и день, и ночь. Это работа всегда у вас была впереди, потом семья, все остальное. А сегодня нас объединяет одно с вами, всех офицеров Украины. Мы не изгои этой страны. Мы люди, которые честно несли свое знамя и свой труд. Мы должны гордиться каждый из нас своей погоной, своей работой. Но государство от нас с вами отвернулось. Оно посчитало, что мы уже мертвые души. Это неправильно. Мы есть, живы и будем жить. Мы хотим, чтобы наши вымоги, которые здесь мы представляем, были четко сформулированы, и нам все это дело вернулось. Мы недавно от имени нашего УСО, городской организации, отправили свое направление во все Министерство обороны и силовых структур с вопросами о пересчете наших пенсий. У нас задача одна – решить общими здесь усилиями все наши вопросы и задачи. Поэтому я считаю, что этот вопрос стоять должен на повестке первой и самой основной. Поэтому наша задача сегодня одна – продемонстрировать нашу силу, сплоченность и наше решение наших общих задач. Спасибо вам за внимание. Еще раз хочу поздравить с вашим праздником и присоединяюсь к скорби той, которую сегодня сделала Украина. Это траур по нашим товарищам, по незаконно расстрелянным и убитым. И должны вори і убійці сидіть на скам'ї підсудимих. Така я наша задача. Сказано щодо військових пенсіонерів. Хочу довести до вашого відому, що зараз обговорюється постанова Кабінету міністрів, проєкт постанови щодо подальшого грошового забезпечення військовослужбовців та порівняних до них осіб. Цей законопроект, той не законопроект, це проєкт постанови Кабінету міністрів, зараз обговорюється, але там нас ні пенсіонерів міліцейських, ні поліцейських немає. З цього приводу я надаю слово ветерану Збройних сил України Ігорю Короткову. Він зараз вам швидко, буквально декілька слів скаже, що це за постанова і що, які наслідки для пенсіонерів має ця постанова. Будь ласка. Добрий день. Значить, я по-русски буду. Это проект постановы, который должен быть кабинетом министров, который должен вступить в силу с апреля 2017 года. Он предусматривает переход на новую систему выплаты грошового обеспечения військовослужбовцев. И там и потенциальной службы, и другим. Так, так вот, суть в чем? Первый тарифный разряд – это солдат, которому установлен посадовый оклад 2100 гривен. А дальше идет тарифная сетка, как по должностям, так и по воинскому званию, и там по вопросам добавок летному составу подводников и так далее. Пример такой. Если солдат первый, посадовый оклад у него 2100, то возьмем, к примеру, командир батальона. У него посадовый оклад, кажется, 20, тарифный разряд будет 21. Умножаете вот этот 2100 оклад на вот этот тарифный коэффициент и получаете оклад по должности. По воинскому званию такая же самая система. Значит, установлена для... Ну, возьмем подполковника. У него посадовый коэффициент, тарифный коэффициент, 2.30. Умножаете 2100 на 2.30, получаете оклад по воинскому званию. У полковника 2.40 и так далее. И так, начиная с солдата и до генералов, и до министра обороны включительно. Что это дает для нас? Да, что это дает для нас? Это для нас дает то, что не надо доказывать, что премия должна быть учитана. Она отпадает. И многие другие вещи отпадают.
нашему закону, по которому судятся офицеры и не могут добиться правды, не могут добиться, не могут защитить свои права. Ну а как оно действительно есть, пока я сегодня был уже в военкомате, заходил, проконсультировался там, да, что единственное, подкидывают разные варианты, что будут все введено в посадовый оклад. И только это будет для пенсионеров. Но пока единственное, что реально продвигается, вот именно этот проект постановы Кабинета министров, о котором я вам говорю, перехода на тарифную систему оплаты труда. Но более подробно я не хочу, уже замерзли все. Вот это два момента я вам провел, я думаю, достаточно. Давайте так, сейчас два осталось у нас выступающих, буквально я попрошу вас хвилин до 2-3 хвилин, и резолюцию, и будем расходиться. Добре? Згода? Згода. Слово надається ветерану Збройних сил України Віталію Малярчуку. Всем добрый день, большое спасибо, что вы сюда пришли. Есть два момента, я не хочу ваше внимание долго задерживать. Значит, первый, мне кажется, нету бывших силовиков, нету бывших военных, нету бывших милиционеров, понимаете? Как говорится, как сказал поэт, любовь не имеет прошлого времени, так и мы. Что мы бывшие, есть действительное, а есть отставка и запас. Но это лично мое мнение. Второе, идя сюда, я думал, одевать парадный мундир или нет. И вы знаете, я его одел. Я вам просто покажу, что вот эти медали за песок, да, у меня небольшой, как говорится, иконостас, но на вот этих медалях за песок там сзади есть надпись «За безупречную службу». А у кого есть медали ветерана вооруженных сил, там есть «За безупречную долгую службу», в таком плане, там первая, вторая, третья степень. Так что получается, мы отдавали свою, так скажем, здоровье, свои лучшие молодые годы. Для чего? Защищали страну, родину свою. Некоторые воевали. Я не говорю за те ордена и медали, которые имеют афганцы. Василий Ковальчук и так далее, и так далее. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что мы имеем сейчас. А что мы имеем? А мы ничего не имеем. Мы имеем электронные декларации наших чиновников, которые шокировали весь мир. Вот что мы имеем. Что хочется пожелать? Побольше здесь, чтобы было военнослужащих, кроме милиции. Потому что, поверьте, авиадивизия, она мало знает о всем этом. Очень мало. Но я думаю, мы это исправим. И военнослужащих, пенсионеров и ветеранов здесь будет больше, чем вас. Вот поверьте мне. И самое последнее. Без нас, кто будет бороться за наши права? Только мы. Кто кроме нас? Никто. Только мы. Антифашистського комітету Наталії Клименко. Якщо є такі, що наполягають після неї на виступі? Є бажаючі? Є, да? Ще хтось хоче виступити? Тільки я попрошу, давайте недовго, бо вже всі дійсно померзли. Сьогодні погода не, дійсно не мітингуюча. Будь ласка. Шановні співвітчизники, я в основному приєднуюся до попередніх виступаючих і хочу привітати доблесних пенсіонерів, ветеранів, нашої працівників міліції з їхнім професійним святом. Щирий уклін вам за ваш, за вашу нелегку, тяжку працю. Те, що відбувається зараз, те, що робить з нами наш уряд, це геноцид проти власного народу. Згідно з логікою, достойна праця повинна мати гідну нагороду. А що ми бачимо? Люди, які віддали кращі роки, свою молодость, свої, всі свої сили, служінню вітчизні, служінню народу, зберігали наш, нашу працю, нашу мирну працю, наш спокій, тепер приречені наше братське існування. Я закликаю уряд, закликаю наше управління повернутися обличчям до власного народу. Як же треба ненавидіти свій народ, щоб приректи його на таке існування? А всіх нас закликаю насамперед до єдності. У єдності наша сила. Наша біда – це наша спільна біда. І коли ми згуртуємося, коли ми будемо один за всіх
і всі за одного, ми переможемо. Наше діло праве. Без боротьби немає перемоги. До праці, до боротьби, до єдності, шановні товариші. По декілька слів буквально на кожному пункті зупинюся, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. Значить, резолюцію я не буду зачитати тільки результативну частину, тому що немає часу, у нас і вже дійсно холодно. Перше, президенту України. Накласти вето на закон України 5130 від 6.12.2016 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Що це за закон? По-моєму, всі вже на сьогодні цей закон уже на слуху усіх громадян України. Це закон, який обмежив пенсії щодо 10 800 гривень, які і більших пенсій у нас в Україні цим законом не передбачається. Цим законом всім студентам відмінені їхні те грошове невеличке утримання, яке вони получають за свою навчання, але вони цю стипендію забирають з 1 січня і вони її отримувати не будуть. Цим законом вноситься додаток до статті 63, це те, що згідно якої ми свої з вами на пенсію, нами були перераховані ці пенсії. І Кабінет міністрів перетягує на себе законодавчий орган і буде в ручному режимі тепер перераховувати нам пенсії, в ручному режимі буде нараховувати пенсії. Тобто, скільки він побажає, так як ви пам'ятаєте, було це чорнобильцям і дітям війни, 50-60%, скільки ви Кабінет міністрів побажає, скільки буде нараховувати. Тому ми проти такого, і це вже експерти довели, що це антиконституційний закон, і ми наполягаємо, щоб президент наложив на нього вето. Верховній Раді України терміново при розгляді закону України про державний бюджет передбачене залучення додаткових коштів для забезпечення соціальних захистів пенсіонерів силових відомств України та перерахунку їхніх пенсій в наступному році. Друге, терміново розглянути на найближчому пленарному засіданні законопроект 4441 щодо внесення змін до закону України про поліцію. Всі ви знаєте, що законом про поліцію не передбачена 50% знижка на комунальні послуги. Тому ми вимагаємо, законопроект Верховної Ради є, і він поставлений в порядок денний на п'яту сесію. Ми вимагаємо, щоб цей законопроект був негайно розглянутий в Верховній Раді, і в поліції також, як самим поліцейським, була 50% знижка на комунальні послуги, і автоматом, якщо їм такі зміни будуть внесені, нам, пенсіонерам, також будуть поновлені пільги на 50% знижку за комунальні послуги, які нам в свій час держава зробила це, і ці пільги були нам довічно забезпечені, але на сьогодні, після прийняття цього закону, нас їх забрали. Прийняти за основу і в цілому закон про внесення змін України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про поліпшення пенсійного забезпечення інвалідів-чорнобильців. Це пропозиція наших представників чорнобильських спілок, які дійсно на сьогодні їхні питання також не вирішені. В свій час, так як і нас, їх намагалися затягнути в оці всі волокіти, писанину, які нас зараз роблять, і до сьогоднішнього дня ці питання не вирішені. Тому ми підтримуємо також їхні питання і вимагаємо від Верховної Ради ці питання, щоб були вирішені. За порушення Конституції України та чинного законодавства України, за значний ріст злочинності в державі та низький рівень розкриття скоєних злочинів, за непрофесійні дії підлеглих, що привели до загибелі працівників поліції при виконанні службових обов'язків, за бездіяльність щодо виконання вимог закону України, що регламентують правовий і соціальний статус пенсіонерів, колишніх працівників міліції, її на гідне пенсійне забезпечення, за відмову перерахунку пенсії, звільнити з посади міністра внутрішніх справ Авакова Арсена Борисовича. Кабінету міністрів України терміново приступити до виконання закону України номер 900 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення гарантій соціального і правового захисту колишніх працівників міліції та їхніх сімей. Забезпечене гідне пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких... Зараз вибачаю, що це не те читаю.
забезпечити неухильне виконання закону України 2262 про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб в частині своєчасного надання житла військовослужбовцям, особам рядового та начальницького складу органів внутрішніх справ, Служби безпеки України та інших категорій громадян, прирівняних до них. Заборонити ганебну практику щодо позбавлення ветеранів, пенсіонерів всіх рівнів квартирного обліку, надати можливість отримання земельних ділянок. Це пункти, два пункти, я думаю, ви розумієте, про що йде мова. Наші пенсіонери, які стояли на обліку в свій час в управліннях, тепер заставляють їх забирати свої справи і ставати на облік в органах державної влади на загальних підставах. А ті облікові, які стояли пільгові категорії, тепер їх вже не буде. Тому ми наполягаємо, щоб це було відмінено, і люди, які були на квартирних обліках в управліннях, залишилися там на обліку. Ну і наступне – це можливість отримання земельних ділянок. Це пропозиції наших хлопців, які воюють в АТО. Дійсно, хлопці повинні отримувати ці земельні ділянки, але місцеві чинуші, користуючись цим правом, щоб надати нашим хлопцям землі, використовують це в своїх цілях, і буває, що розпочинаються вже торги для того, щоб тому чи іншому дати, а другому не дати. Тому ми категорично також підтримуємо це питання. Ну і останнє, це те, що ми з вами вже говорили, це розробити, підписати та організувати виконання відомчого акту. Це те, що вчора був підписаний наказ Аваковим щодо створення робочої групи. Це той законодавчий акт на рівні міністерства, що порівняє наші посади поліції і міліції. Тепер хотілося б звернути вашу увагу. Значить, ці всі пропозиції вже були надані ще 6 грудня, коли ми стояли під стінами Верховної Ради. Ці пропозиції вже скоро місяць як розглядаються, але ніяких результатів ми до настоящого дня ще не почули. Тому ми надаємо термін щодо виконання цих вимог. І я думаю, достатньо буде до кінця, можливо, цієї неділі. Якщо ці вимоги, ми не почуємо заяв ніяких щодо на наші вимоги, що вони як то вже будуть виконуватися. Значить, ми розпочинаємо безстрокову акцію протесту і вже виходимо на вулиці з політичними вимогами. І ці політичні вимоги будуть від всього із трьох позицій. Це відставка Кабінету міністрів України, це дострокові парламентські і президентські вибори. Підтримується? Підтримується. Ми просимо тоді долучитися до наших політичних вимог всі політичні партії, які готові з нами стояти на майданах, і ми оголошуємо безстрокові акції протесту вже з політичними висловами, залучаючи до цього не тільки уже офіцерів. Ми будемо просити на майдани тепер вже й простих громадян. Будемо тепер просити, щоб ці питання вже й по тарифам, по всьому. Ми будемо просити студентчество, яке зараз вийшло також на вулиці і вимагає наложити вето на законопроект 5130, долучатися до нас. І разом з ними будемо відстаювати наші права. Згода? Згода. Все, на цьому наш мітинг оголошується закритим. Ще пару днів.